Село Западинці отримало свою назву через розташування на горбистій місцевості і велику кількість западин. На початку заснування село двічі спалювали монголо-татари. У вересні цього року западинцям виповнюється 505 років. В селі немає підприємств, а бізнес-проєкт реалізовуватиме місцева гімназія, розповідає начальниця відділу освіти Красилівської громади Олена Заїка. Каже, для закладу це не вперше. У 2021 році учні Западинської гімназії взяли участь у проєкті, який організувала Українська академія лідерства і благодійний агропромисловий холдинг. Проєкт називався «Original Mix». Учні виграли, отримали кошти і заклали шкільний сад. Висадили 100 саджанців фруктових дерев, 50 кущів. Купили обладнання для переробки фруктів, тобто сушарку і морозильну камеру. Фрукти та трави учні засушували для шкільної їдальні. Цьогоріч Западинська гімназія теж розраховує на перемогу. Ми вирішили подати цей проект, який у своїй основі мав розвиток овочівництва, а саме вирощування екологічних ранніх овочів. Для цього потрібно було придбати дві екотеплиці, ну і обладнання. Тому ми вирішили спробувати. Олена Заїка говорить, таким чином сподіваються привчити дітей до підприємництва, аби ті в майбутньому розвивали село. Для нас це теж дуже корисно. Ну, перше, це профорієнтація. Діти вивчають професії, які сільськогосподарські професії. Після перемоги, каже Олена Заїка, за виграні 100 тисяч гривень планують закупити дві теплиці, культиватор і мотосапу. Зрозуміло, що 100 тисяч – це кошти не такі великі, за них можна зробити багато, але не все, що планується. Тому ось агрохолдинг буде нашим партнером, буде навчати дітей, як працювати на землі, як доглядати за рослинами, як вирощувати розсаду, допоможе нам на перших порах, допоможе з насінням. Фінал конкурсу «Неймовірні села України 2022 відбудеться 28 липня онлайн. Загалом до нього увійшло 10 сіл з усієї України. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.